На питання, чи не шкодую я, що свого часу обрав музику, цю нелегку дорогу? Ні, одразу і впевнено відповідаю, що не шкодую. Це моє. Я себе не уявляю, наприклад, директором комерційного банку, бо в цій галузі я безпорадний і з тріскотом провалив би справу. Музика – моє життя, поезія – моє дихання. Дві сестрички виконують вихованці дитячої студії естрадного співу «Сузір'я» Ілона та Ірина Кравчук. Керівник Наталія Гончарук. Нежно привернув.